Озеленення Франківська. Цьогоріч у місті вже висадили 600 дерев, тисячі кущів та десятки тисяч квітів. У планах – зробити алею магнолій. А ще комунальники сформували карту молодих дерев, яка показує, де і яке дерево буде висаджене. З березня працівники зеленого господарства висадили близько 33 тисяч кущів ранньої квітки віоли. На клумбах та квітниках посадили 4200 кущів туї, ялівця, вейгели, самшиту. Тепер взялися за літні квіти – бегонію, петунію, сальвію та гацанію. У термочаші, який знаходиться на електроопорах в центральній частині міста, а також на вулиці Незалежності і вулиці Галицькій, загальна кількість цих термочаш є 157. Ми висадили квіти сульфінії, а також колібрахуа в кількості 4 тисячі штук, а також замінили старі вазони на нові термочаші, загальна кількість 120 штук на опорах центральній частині, а також у сквері на Валах. Озеленення провели не лише в середмісті, а й в мікрорайонах. У 2019-му вже висадили майже 7 сотень дерев. За словами головного комунальника міста Михайла Смушака, зараз в основному висаджують великі дерева, щоб вандали не змогли їх зламати. Крім того, садять у місті живоплоти, зокрема на набережній. Ми продовжуємо висаджувати живоплоти. Живопліт – це дуже добре, особливо у літню спеку, тому що захищає пішоходів, велосипедистів від відповідно і вихлопних газів автомобілів, від пороху. От і ми посадили в цьому році 3500 кущів бірючини тут, 300 метрів. Минулого року ми посадили тут 7500 кущів, і фактично ми формуємо живоплоти по всій довжині вулиці Набережної, ну і в інших місцях. Комунальники цьогоріч мають намір озеленити вулицю Шевченка, зробити газони у скверах Міцкевича та Руцької трійці, озеленити території навколо міського озера, зробити алею магнолій і посадити ще 8 сотень дерев та 1500 кущів.